На Львівщині 60 тисяч людей ризикують залишитися без опалення. У двох містах вже оголосили надзвичайну ситуацію. Чому жителі можуть замерзнути, подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Місто Новий Розділ, садочок номер 7. У малечі саме обід. Та їсти дітям доводиться у теплих светрах. Термометр показує 14 градусів, замість 20 встановлених нормами. А в спальні ще холодніше. Ми рятуємося трохи обігрівачами, а трохи, коли діти лягають в ліжко, то дають гарячі бутилки з гарячою водою і теплі покривала. Холодно, ми відхворіли 3 тижні. Прийшли, холодно і забираємо. В групі холодно, то ми знову підемо на лікарняни. Тепло у Новому Роздолі мала подати місцева ТЕЦ, але вона не працює. Територія занедбана, скрізь чагарники, брами на замку. Проте кількох людей наша знімальна група все ж тут знайшла. Ігор колись працював машиністом турбінного відділення, нині охоронець. Взагалі-то нас вже поставили як на охорону, щоб дивитися за територією, тому що два місяці назад була охорона, їм теж не виплачували гроші і вони звільнились. Зарплату працівникам не виплачують майже півроку, тож багато хто вже звільнився. І ще 60 заяв чекають на підпис керівництва. За травень там частину виплатили і все, і до сьогоднішнього дня в нас заборгованість, ні копійки нам не виплачують. Готувати мережі до опалювального сезону нікому. Без тепла можуть залишитися 28 тисяч жителів Нового Роздолу. А є пориви в Роздолі. Там одне місце поварили, а друге лишили. Бо нема ким і нема чим. Чому місто й досі не підготовлене до опалювального сезону, керівництво ТЕЦ говорити відмовилося. Директор теплої електростанції слухавку не бере. Його заступник теж нічого не пояснює. Я не можу без його дозволу вас пустити і так само тим більше дати вам якісь коментарі. Я перепрошую. З холодними батареями можуть залишитися і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Проблема та ж. Працівникам місцевої ТЕЦ заборгували зарплату. Ще минулу зиму ці два міста Львівщини ледь пережили. Проблеми почалися, коли торік майно Новояворівської і Новороздільської ТЕЦ заарештували за клопотанням НАБУ. Антикорупціонери підозрювали керівництво підприємств у розкраданні газу на суму понад 1 мільярд гривень. Аби міста не замерзли, АРМА, Нацагентство з розшуку матеріальних активів, призначило керувати обома теплоелектростанціями приватну компанію. Станом сьогодні управителі, на превеликий жаль, не справляється з покладеними в нього обов'язками. Вирішення даного питання, на превеликий жаль, не компетенція навіть ні міського голови, ні обласної державної адміністрації. Це питання мало би бути вирішено, на мою думку, на рівні Кабінету міністрів, уряду, президента. Дмитро Тесленко, директор компанії-управителя, пояснює, борги на підприємстві накопичилися через правові колізії. Оскільки майно арештоване, то не всі юридичні питання їм під силу вирішити. З технічної точки зору немає поганих передумов, аби ми не змогли цього зробити. З фінансової точки зору у нас є певні труднощі, те, що я вам розповідав з приводу Трансгазу, але це всі питання вони вирішують. І вирішуються у доволі стислі строки. Обласна комісія техногенно-екологічної безпеки оголосила надзвичайну ситуацію у Новому Роздолі та Новояворівську і вирішила надати гроші з обласного та місцевих бюджетів для запуску теплоелектростанцій та погашення заборгованості працівникам. Згодом ці кошти управитель повинен буде повернути. Тепло до домівок жителів двох містечок обіцяють подати не пізніше 10 листопада. Олексій Пшемиський, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область.